було засідання фракції у понеділок, де ми обговорювали взагалі ситуацію, яка склалася в Генеральній прокуратурі. Говорили про те, що сьогодні суспільство вимагає докорінних змін, проведення докорінних реформ. І правильно колега говорить, що основні претензії у нас були до попередніх генеральних прокурорів. Це волокіта з реформуванням цього органу. Це фактично не розслідування злочинів проти Євромайдану і так далі. Тому сьогодні і суспільство, і вся країна вимагає все-таки таку кандидатуру, яка здатна провести такі кардинальні реформи у цьому відомстві, і все-таки, щоб це був незалежний, ефективно діючий орган. Тому ми проговорювали цю ситуацію, говорили про те, що у нас в нашій команді є достатньо сильна юридична група, в тому числі Дмитро Старожук, Наталія Севастьянова, інші юристи, які сьогодні фактично можуть очолювати таке відомство, як Генеральна прокуратура. По Юрію Луценко, я ще раз кажу, офіційного подання не було внесення, тому наша фракція не приймала рішення підтримати або ні. Але ми все-таки більше схильні підтримати кандидатуру президента, тому що це, я ще раз повторюю, виключно його прерогатива згідно діючого законодавства. І згідно Конституції він і несе відповідальність за дії Генерального прокурора в тому числі.